Доброго дня, шановні журналісти. Мене звати Ольга Скрипник. Я представляю Кримську правозахисну групу. Ми вже третій рік наша команда займається постійним моніторингом порушень прав людини на території Криму через дії Російської Федерації на півострові. І також ми займаємося і справами, які є політично мотивовані, на жаль, де люди просто стали заручниками цього конфлікту. І якраз одні з таких справ сьогодні буде присвячена наша прес-конференція. Ми будемо говорити про, в принципі, достатньо відому з одного боку справу так званих українських диверсантів, а з іншого боку, якраз в цій справі і до сьогодні дуже мало і мало фактів, але кожного разу нові факти ще раз і ще раз підтверджують, що ця справа сфабрикована. І сьогодні ми якраз будемо говорити про нові докази фальсифікації і про нові обставини цієї справи, оскільки сьогодні у нас також будуть брати участь представники з Росії, а саме адвокати Євгена Панова. Це Ольга Дінзе. Вона представляє і захищає якраз Євгена Панова як в Москві, так і на території Криму сьогодні. Тому я перейду на російську мову, щоб нашим колегам також все було зрозуміло. Сьогодні ми будемо говорити об цих обстоятельствах, більш подробно о конкретних ділах і конкретних іменах. В нашій прес-конференції візьмуть участь, як я сказала, Ольга Дінзе, адвокат Євгенія Панова, який зараз знаходиться в СИЗО Симферополя, также Михаил Гончар, который является президентом Центра глобалистики «Стратегия 21 век». И он является коллегой двух задержанных. Да, это Штыбликова и Бессарабова, которые нам известны. Много они писали, в том числе и аналитических статей, о чем расскажет Михаил более подробно. Как раз о судьбе своих коллег он сможет рассказать более подробно. И Оксана Стагни является женой еще одного, как раз-таки малоизвестного для нас фигуранта этого дело Алексея Стагния, который был задержан позже всех в Севастополе. И как раз-таки об обстоятельствах этого задержания, о тех фактах, которые свидетельствуют о фабрикации уголовного дела против ее мужа, она расскажет в ходе нашей конференции. Первое, я хочу предоставить слово Ольге Дінзе. Она будет у нас по скайпу. Я попрошу сейчас с ней связаться, моего коллегу. Ольга, добрый день. Вы нас слышите? Да. Мы как раз начали пресс-конференцию и начали говорить именно о Евгении Панове. Как раз он был один из первых задержанных по так называемому делу украинских диверсантов. Насколько нам известно, у вас как раз-таки были возможности, и вы пытались защитить его право в связи с тем, что он подал заявление о телесных повреждениях, которые ему причинили после задержания. Мы бы хотели подробнее узнать о вас, что это было за заявление, что показали результаты проверки и как вообще следственные органы отреагировали на заявление Евгения Панова. Да, дело все в том, что когда мне все-таки удалось встретиться с Евгением в следственном изоляторе, это уже было в ноябре 2016 года, в беседе он сообщил мне об обстоятельствах задержания, а также сообщил о том, что в течение примерно 3 суток к нему применялись пытки. Значит, все это время с момента его фактического задержания 7 августа на его голове был черный мешок. Значит, лиц, которые применяли к нему пытки, он, соответственно, не видел, но рассказал о том, что к нему применялись. Это действительно были жестокие пытки. Его подвешивали на наручниках. Его пытали электрическим током, подключая к нему электроды, значит, в том числе, значит, к ногам, у него все ноги в ожогах. Значит, кроме того, его избивали. В настоящее время, значит, он проходит лечение, по этому поводу ему оказывают помощь в следственном изоляторе, поскольку у него очень сильные боли в области спины. Его выводили на расстрел, ему всячески угрожали, в том числе, соответственно, оказывали на него психологическое давление, говорили о родственниках и так далее. Значит, после чего, с какой-то целью непонятной, в общем-то, в этом нет никакой логики, Евгения вывезли в мировой суд, и
назначили ему 15 суток административного ареста. При этом он пояснил, что он также находился в мешке. То есть мешок с него сняли только в зале судебного заседания. И, соответственно, судье, мировому суде, достоверно было известно об этом. На его лице также были телесные повреждения. До настоящего времени сохранился шрам на лице. В общем-то, судья все это видела и, собственно, вынесла постановление о привлечении его к административной ответственности. После чего его обратно доставили в здание ФСБ, где продолжали его опрашивать. Конечно, после всего перенесенного он подписывал все, что ему давали. Вот, соответственно, я, находясь в следственном изоляторе, опросила его, зафиксировала все его объяснения в протоколе опроса. И, собственно, данный протокол опроса вместе с протоколом опроса, касающийся каких-то обстоятельств задержания, был направлен в Следственный комитет России. После чего данные материалы были направлены в военное следственное управление Следственного комитета по Черноморскому флоту, где уже проводилась доследственная проверка по данному заявлению. Значит, в настоящее время мне известно, что постановление об отказе в возбуждении уголовного дела было вынесено 10 февраля. О чем мне стало известно только на прошлой неделе, и, собственно, я могла ознакомиться с материалами доследственной проверки. Значит, что касается материала доследственной проверки. Следователь опросил адвоката Кумузову, которая осуществляла защиту Евгения после его задержания, которая пояснила, что она не обладает специальными познаниями, и, в общем-то, он ей ничего не сообщал, и сделать вывод о том, что к нему применялось физическое насилие, какие-либо пытки, она, соответственно, не может. И, в принципе, на тот момент, когда ее опрашивали, она уже, в принципе, ничего не помнит, поэтому пояснить ей особо и нечего. Вот, как мне пояснял Евгений в этой части, да, что он сообщал адвокату о том, что его избивали, о том, что к нему применялись пытки. Почему адвокат так себя ведет? Ну, наверное, все-таки есть к этому основание, предусмотренное уголовным кодексом Российской Федерации. Вот, значит, что касается других опрошенных лиц, был опрошен подполковник ФСБ, оперуполномоченный, который пояснил, что он опрашивал Панова, опрашивал он его в приемной ФСБ, расположенной в городе Симферополе. Вот, он видел, что у него есть рассечение лобной части. Более он пояснить ничего не может, а также сообщил о том, что он, соответственно, ему ничего о пытках не сообщал. Ну, что понятно, в принципе. Также в рамках проверки был опрошен специалист-медик, который пояснил, что, не осматривая при этом Евгения, что, судя по документам, которые предоставили, вернее, даже, я бы так сказала, протоколам опроса лиц из ВВС, а также следственного изолятора в городе Симферополе, можно судить о том, что по тем телесным повреждениям, которые они там описали, что его не подвешивали. И, собственно, никаких пыток к нему не применялось. Также, собственно, сообщают о том, что, скорее всего, данное телесные повреждения были получены при задержании. Соответственно, мы считаем, что данная проверка проведена неполно. В рамках проверки не проведена судебная медицинская экспертиза со свидетельствованием лица. Кроме того, следователь, насколько мне известно, и судя по материалам проверки, с моим подзащитным Пановым даже не общался.
Соответственно, у него нет свидетельствованы те телесные повреждения, которые у него есть, те следы от ожогов, которые у него остались на ногах, а их достаточно много, я могу сказать, потому что я их лично видела, и до настоящего времени эти следы сохранились. И в случае проведения судебно-медицинской экспертизы со свидетельствованием лица, соответственно, Евгения, возможно было бы установить и давность данных телесных повреждений, и характер данных телесных повреждений. И, соответственно, уже устанавливать лиц, которые могли быть причастны причинению данных телесных повреждений и пыткам. Следственным органам, следственным комитетам я могу сказать, что были предприняты все меры для того, чтобы данное уголовное дело по пыткам не возбуждали. Соответственно, поскольку я документы получила и данное постановление об отказе возбуждения уголовного дела, мы его намерены обжаловать и просить прокуратуру дать соответствующие указания о проведении в том числе судебно-медицинской экспертизы. Спасибо большое, Ольга, за то, что поведали нам, чем закончилась эта проверка. К сожалению, это уже, зная крымские дела, не первый пример, когда люди пытаются доказать факт применения пыток и также получают такие формальные ответы и отказы. Мы надеемся, что хоть где-то, да, будет просвет. Спасибо, что вышли на связь. Всего вам доброго. Мы продолжаем нашу пресс-конференцию, возвращаемся в зал. Новые обстоятельства, которые стали известны, касаются других задержанных. Напомню, что, в принципе, если так говорить, было три волны задержания. Первая была еще в августе, как раз когда был задержан Евгений Панов, который сообщил о пытках, и вы подробно слышали, о каких именно. Также Андрей Захтей был тогда задержан, который тоже заявил о применении к нему жестоких пыток. В принципе, они похожи. Кроме того, в тот же период в августе был задержан Ридван Сулейманов и также был задержан Владимир Присич. Как раз о Присиче практически нет информации. Что касается Сулейманова, то несмотря на то, что ФСБ его объявило диверсантом, все-таки статья, по которой он обвиняется, она другая. Это заведомо ложное сообщение о теракте. Его адвокатом является довольно известный крымский адвокат Эмиль Курбединов, который пытается добиться того, чтобы хотя бы поменяли меру пресечения, но не все по-прежнему в СИЗО. Следующая группа так называемых диверсантов появляется позже, а именно в ноябре 2016 года, и они уже все были задержаны в Севастополе. Все они являются крымчанами и проживали в Крыму. Сначала было задержано трое, а именно Штыбликов, Бессарабов и Дудка, а дальше уже 15 ноября было задержано еще двое граждан Украины, а именно Глеб Шабли и Алексей Стагни, также были задержаны на территории Крыма. И вот как раз новые подробности, которые мы смогли узнать благодаря его супруге Оксане, также подтвердили версию о том, что и вот вторые, последние, да, задержанные так называемые диверсанты также стали жертвами сфабрикованного дела. Даже те обстоятельства, о которых сможет сказать Оксана, уже свидетельствуют о грубых фальсификациях. Оксана, пожалуйста, вам слово. Да, спасибо. Здравствуйте всем присутствующим. Я Стогни Оксана и жена Алексея Стогни. Немножко я хочу рассказать о своем муже, а также о том, что произошло. Мы с мужем женаты с 96 года. В 97 году муж закончил Севастопольский военно-морской институт. На тот период мы проживали в городе Севастополе. Далее, после окончания института, он служил на кораблях ВМС Украины. Там, в Севастополе, у нас родилась первая дочь. И с 2003 года по направлению муж был отправлен в город Киев для продолжения службы, а именно обучался в Национальной академии обороны. После окончания академии он остался служить в городе Киеве. Здесь у нас родилась вторая дочь в 2006 году. И в 2009 году муж решил уволиться из службы. Причиной, основания для этого было то, что второй ребенок, который у нас родился, были у него медицинские проблемы. Сюда же наложились и бытовые различные проблемы. Кроме того, в Севастополе у него жили родители, и как бы решить определенные вопросы бытового характера и со здоровьем ребенка было намного проще. И мы уехали в 2009 году в Севастополь.
В Севастополе он, муж начал заниматься предпринимательской деятельностью. Кроме этого, он также работал тренером в спортивном клубе. Открыл магазин компьютерной техники, канцтоваров, игрушек в городе Севастополе. Кроме того, он очень помогал мне с детьми. Очень большую часть времени он был постоянно на связи. С ребенком, скажем так, у ребенка были проблемы, и на год вперед коррекционная реабилитация ребенка была расписана. Это различные медицинские процедуры, это и курсы восстановления. И в этом всем мне муж помогал. То есть он был постоянно со мной на связи, где-то отвезти, привезти. Лечебную физкультуру с ребенком в домашних условиях он полностью взял на себя. То есть для меня это была большая поддержка, и такая поддержка, она давала результаты. Наступил, да, 2014 год, который принес в нашу жизнь много вопросов. Мы решили, что мы останемся в Севастополе, поскольку быт был наложен, и родители здесь проживали, и также у ребенка все было уже распланировано, и процедуры. Ну, оставался открытым один вопрос – это обучение старшей дочери. Поэтому в 2015 году мы решили, что дочь переедет в Киевскую область, у меня там живут родители, и продолжит обучение в 11 классе, чтобы в дальнейшем она смогла поступить в Киеве университет. Мы в это время, когда дочь здесь была, училась, мы приезжали к ней. Приезжали на день рождения, мы приезжали проведывать родителей. Мы были на выпуске в школе. И вот 14 ноября 2016 года муж выехал из Севастополя для того, чтобы поехать на день рождения к дочери. Он выехал уже вечером, потому что 14 ноября у меня было мероприятие на работе, оно было общегородское. Я не успевала забрать ребенка из школы и попросила его в обед, чтобы он его и дочь забрал. Пока забрал, вечером собрался, уехал. Его подвезли к границе. И где-то в ночь с 14 на 15, около часа ночи, его там задержали. Я хочу напомнить, почему это важный аспект, потому что на самом деле видео, которое будет распространяться уже после 20 ноября, и вы сейчас фрагменты этого видео увидите, это видео, которое транслировали ФСБ по всем российским каналам, они прямо противоречат тем обстоятельствам, о которых говорит Оксана. Дело в том, что видео показывают, что якобы их берут не с 14 на 15, а 15 числа, берут якобы днем, арестовывают и в окрестностях Севастополя. На самом деле сам Алексей был задержан в ночь, был задержан, по сути, рядом с Каланчуком на так называемом российском КПП. Это как раз-таки прямое доказательство того, что видео, которое запускалось по всем российским СМИ, оно сфальсифицировано, да, с целью, опять-таки, создать некое ложное мнение об этих людях, что якобы они диверсанты. Напомню, что параллельно с этим транслировалось огромное количество нарезок допросов всех фигурантов, которые были взяты тогда в Крыму в ноябре. И мы уже давали оценку этим допросом, что как раз-таки все эти допросы также являются постановочными. Они были проведены с грубейшими нарушениями процессуального закона. То есть там нет ни следователя, там нет ни адвоката. Видно только самого человека, который, скажем так, под диктовку по бумажке дает показания, причем показания дает против себя. И видео, как вы видите, абсолютно не совпадает с тем, что произошло на самом деле тогда на Каланчуке, когда в ночь арестовали Алексея Стогния. Пожалуйста, Оксана. На следующий день, 15 числа, когда я пришла в обед с ребенком домой, должна была созвониться с мужем. Ребенок лег отдохнуть, дочка уснула. В это время я услышала громкий стук в двери. Дверь, ну, реально колотили. Ну, я подошла, спросила, кто там, ответили ФСБ. Я открыла дверь, стояло много людей. Сказали, что они ФСБ, что можно ли пройти. Ну, я пожала плечами, ну, проходите. Показали мне бумагу, в которой я, конечно, уже ничего не видела, потому что такое количество народа, этот стук,
я спросила, что случилось. Мне сказали, что осмотр жилища на наличие незаконных предметов. Но прочитать этого я уже не могла. У меня все уже буквы прыгали, скакали. Я не могла понять, что случилось и как. Было двое людей в гражданском, двое было в масках, двое понятых, которые не относились ни к соседям, ни к знакомым. И еще двое потом они вышли. Провели обыск. В это время, как я потом узнала, обыски были также в доме у родителей, и обыски были также в магазине у мужа. У нас ни у кого не было найдено никаких незаконных предметов, о чем был составлен протокол. Но были изъяты у родителей и на работе у мужа компьютеры. После этого на следующий день, я еще спросила, говорю, так что случилось? Меня еще спросили, где муж? Я говорю, он уехал. Куда уехал? Говорю, в Киев к дочке. Больше ничего не ответили. Ближе к концу обыска, я говорю, так что же случилось? Мужа задержали. Больше мне никто ничего не объяснял. На 16 ноября, в первую половину дня, отец пытался что-то узнать. И во вторую половину был звонок. Звонил муж, он сказал, что звонит, сообщает о том, что его задержали, что это номер телефона адвоката, по которому мы сможем с адвокатом связаться. Мы связались с адвокатом, назначили встречу на следующий день, на 17 ноября, так как в этот день, по словам адвоката, должен будет проходить суд. 17 числа мы приехали в Симферополь. Суд был в закрытом заседании, суд проводил судья Можилянский. Мы с отцом мужа были в коридоре, видели, как мужа вели в зал заседания. На нем была маска балаклава. Вели его двое сотрудников также в балаклавах. Руки были в наручниках и приподняты кверху. И в таком вот согнутом положении мужа завели в зал заседания. Заседание очень быстро проходило. Решение очень быстро вынесли. После этого мужа увели точно в такой же маске, эти же двое людей. И после этого мы разговаривали с адвокатом, которая сказала, что у нас все плохо, что его задержали и инкриминируют статью 223, часть 1. Это изготовление самодельного взрывного устройства. При нем был, в общем, большой такой перечень всяких незаконных предметов, что я уже даже не могу даже перечислить это все. Она сказала, ну это не все. Вас подозревают в связи с деятельностью диверсантов, которые были захвачены ранее. И что быстрее всего, что к этой статье будут и другие статьи присоединены. Конечно, все это очень тяжело. На данный момент то, что я знаю, что эта статья, она осталась. Вроде по словам адвоката добавилась возможно статья хранения. Но опять же, точно адвокат мне не может об этом сказать. Часто очень говорит о том, что это тайна следствия. Вы знаете, мужа уже 6 месяцев, как он находится в СИЗО, я его видела. Он настолько похудал, он выглядит таким замученным. На свидании он постоянно спрашивает, как у вас дела, все ли у вас хорошо. Я ему отвечаю, как у тебя, что тебе надо, не переживай, у меня все нормально. Главное, чтобы у вас все было хорошо. Спасибо, Оксана. Я понимаю, что вам очень сложно. И нам известно сегодня минимум о 9 людях, гражданах Украины, которые стали заложниками этой ситуации. И в том числе здесь присутствуют и их родственники, и их друзья, которые вот уже
минимум полгода ведут хоть какую-то борьбу за их освобождение. Все материалы говорят о том, что дело сфабриковано. В каких целях, сложно сказать. Известно, что неоднократно оно использовалось и в политических целях. И Владимир Путин ссылался на это дело, отказываясь от переговоров по Крыму. Это дело постоянно фигурирует в российских СМИ для антиукраинской пропаганды. Конечно, истинных мотивов фабрикации такого большого дела нам сложно понять. Мы единственное, что можем констатировать, постоянные факты нарушений. И то, что граждане Украины находятся по-прежнему за решеткой. На сегодняшний день проблема также еще в том, в доступе к информации и к этим людям, то, что большинство из них остаются с адвокатами по назначению. Более того, наш мониторинг показал, что многие адвокаты по назначению были на самом деле не по дежурству, а по звонку ФСБ, что дает возможность, скажем так, ставить под сомнение их функции как защитников. Дмитрий Штыбликов, один из фигурантов этого дела, его адвокатом пытался несколько раз, да, по договору стать Александр Попков, так его и не пустили к Дмитрию Штыбликову. И недавно вы узнали, думаю, из СМИ было сообщение о том, что, возможно, да, версия следствия будет меняться, что пытаются заставить и сделку со следствием подписать. То есть это опять-таки результаты того, что давление на этих людей используется. К ним часто не пускают адвокатов по договору, а адвокаты по назначению редко выполняют функции защитника. К сожалению, очень часто это всего лишь формальная функция присутствовать на допросах. И, как вы помните из разговора, да, из слов Ольги Динзе, что даже предыдущий адвокат по назначению, который был у Евгения Панова, видя все пытки, причем тогда, когда он только был задержан, эти пытки были действительно налицо, все эти следы были видны, она даже не подала заявление и нигде не заявила о том, что к ее подзащитному применяются пытки, хотя она обязана это делать. Поэтому проблема с адвокатами по-прежнему остается. Это усложняет, конечно, и коммуникацию самих родственников, и возможности защиты этих людей. И еще одна группа задержанных, о которых более подробно сможет рассказать Михаил Гончар, это Дмитрий Штыбликов, это Алексей Бессарабов и Владимир Дудко, которые также уже полгода находятся в СИЗО, где также было очень много фактов нарушений. И о своих коллегах более подробно расскажет Михайло Гончар, який є президентом Центру глобалістики 21, який в минулому також ви були колегами в Центру НОМОС. Будь ласка, вам слово. Дякую, пані Олю. Дякую, пані Оксано. Дійсно, ми співпрацювали разом з Дмитром Штибліком, Олексієм Бессарабовим в рамках Центру НОМОС Севастопольського міськового центру аналітичного, який видавав часопис «Чорноморська безпека», відомий в Україні. І, до речі, я хочу вам представити, користуючись нагодою, відновлений випуск журналу «Чорноморська безпека», який ми зробили в минулому місяці. Ви можете взяти з собою цей примірник. Це 29-й номер з часу заснування видання. І якраз в цьому виданні працювали і редагували цей журнал і Олексій Бессарабов, і Дмитро Штибліков. Більше того, вони були якби його, можна сказати, мізковим центром цього журналу. Тому ми залишили їх в складі редакції, і це наше принципове рішення. Також тут знаходиться наш також спільний колега Павло Лакійчук, який написав у цьому часописі, в цьому випуску часописа, статтю про своїх колег, про наших колег. Ви можете взяти і прочитати цей матеріал, який розповідає про трьох так званих диверсантів – Штиблікова, Бессарабова і Дудку. Ну і просто самі по собі спогади Павла, якраз в поєднанні з тим, що було повідомлено і по справі Панова, і от зараз розповіла Оксана Стогній. Все це якраз вказує на абсурдність пред'явлених їм звинувачень. Більше того, якщо ми поглянемо на поточний стан справ, ну, тим більше після затримання Панова вже пройшло практично там 9 місяців, а Штиблікова, Дудки і Бессарабова понад півроку, 9 травня, якраз було півроку з моменту затримання їх, то можна сказати, що справа розсипалась. Зверніть увагу на те, що якби з боку ФСБ
справа диверсантів більше не фігурує, а починає фігурувати якісь розрізнені підходи, які свідчать про те, що створити правдоподібну картинку, що от якась собі там мережа була сформована, диверсійна, і в кілька етапів взяли одних, других і третіх, все це не витримує ніякої критики. Ми пам'ятаємо ці прикольні кадри обшуку і віднайдення у Дмитра Штиблікова автоматичної зброї, яка потім виявилась зброєю для пейнтболу, а зовсім не те, як це подали з самого початку. Зараз, я думаю, що йде мова і свідомо викидається інформація через мас-медіа про те, що, мовляв, от хтось зізнався, пішов на співпрацю із слідством, і таким чином, якби його там напевне очікує певне пом'якшувальний вирок чи щось подібне. Але я думаю, що цим самим намагаються зараз розвести кожного із учасників по тим чи іншим статтям звинувачень, оскільки практично немає шансів довести, що це діяла якась зумисна диверсійна група. Тим більше на тлі того, що розповіла Оксана, на тлі того, що ми знаємо по справі Панова, практично абсурдність подібних звинувачень стає абсолютно наочною. І в цьому контексті, якби, я хочу зазначити одну важливу річ, що, звичайно, ми можемо скільки завгодно говорити про те, що справа сфальшована, шита білими нитками, але час іде, колеги перебувають під арештом. Більше того, перспектива цих справ, судова перспектива, незрозуміла. Адвокати, незалежні адвокати, не допускаються. Навіть призначені адвокати, ми звернули увагу, особливо це видно по справі Штиблікова, намагаються іноді уникати виконання своїх зобов'язань. Тому що, очевидно, і для них є якась, якісь залишки професійної етики. Ми розуміємо, ким і як призначені ці адвокати, але все ж таки ми бачимо, що вони іноді намагаються уникати, виконати навіть формально свої зобов'язання. Ми проводили і раніше, і зараз продовжуємо проводити спільно з правозахисниками, користуючись нагодою, дякую Кримській правозахисній групі, Ользі Скрипник персонально, лінію на те, що не просто констатуємо факт протиправних дій, порушень прав людини, а вимагаємо з боку наших європейських партнерів посилення режиму санкцій за репресивні дії проти не тільки проти наших колег, а проти всіх, хто потрапив в затримання під ту чи іншу форму репресій на окупованих територіях, передусім на території Криму. Таких понад 40 осіб на сьогодні нараховується. Але найменш захищеними дійсно є ті наші колеги, от група, умовно кажучи, з 9 осіб, до яких немає доступу з боку незалежних адвокатів. Швидше це виняток випадку із Євгеном Пановим, коли Ольга Дінзе має можливість якимось чином моніторити цю справу практично, але маючи водночас обмежені можливості вплинути безпосередньо. І в цьому контексті якраз з огляду на те, що 16 червня виповнюється рік з часу прийняття глобальної стратегії Європейського Союзу, де дуже чітко зафіксована позиція про те, що Європейський Союз у своїй політиці, у своєму баченню, єдиного бачення і спільних дій щодо сильнішої Європи, чітко зафіксував, що ми, Європейський Союз, не визнаємо незаконну анексію Криму Росії і не погодимося з дестабілізацією Східної України. ЄС буде виступати за дотримання прав людини через діалог і підтримку, і навіть в найскладніших випадках. Якраз зараз і має місце один з таких найскладніших випадків. Більше того, на саміті держав НАТО у Варшаві 8-9 липня 2016 року глави держав і урядів дуже чітко заявили, що Росія несе повну відповідальність за серйозне погіршення ситуації з правами людини на Кримському півострові. Тобто в цьому контексті ми готуємо наше звернення, щоб ці правильні слова
і з боку Європейської комісії, Європейського Союзу в цілому, і з боку НАТО набули реальних конкретних дій. А саме, посилення режиму санкцій проти Росії за репресивні дії проти громадян України, незаконно ув'язнених, репресованих чи отриманих в Криму. І в даному випадку, я думаю, що якраз до такого нашого звернення приєднається і Кримська правозахисна група, і інші правозахисники, також і громадськість. І ми вважаємо, що всі зусилля мають бути спрямовані і по лінії органів державної влади. Тим більше, що зараз утворилась певна координаційна група родичів політичних бранців Кремля, встановлена комунікація з органами державної влади, і тому це буде не просто наша громадська дія, а також і підтримка з боку держави з тим, щоб дані справи, справи політичних бранців Кремля, в нашому випадку, починаючи від Євгена Панова, продовжуючи Штибліковим, Дудкою, Бессарабовим, закінчуючи Шаблієм і Стогнієм, щоб це було в епіцентрі уваги, так як це було на засіданні Європейського парламенту нещодавно, де теж прийнята жорстка резолюція щодо Росії. Тому дякую за увагу. Це є та додаткова інформація, якою я хотів поділитися з вами. А більше ви можете прочитати в нашому виданні «Чорноморська безпека», де йдеться мова про наших колег по центру «Номос» і чию справу ми продовжуємо тут, в Києві, видаючи наш часопис. Дякую. Дякую, Михайло. Нагадаю також, що дійсно питання санкцій, знов пошуку механізмів для тиску на Росію буде знов актуальним найближчим часом. Якраз у червні буде і нова сесія парламентської асамблеї Ради Європи. Також будуть розглядатися питання, тому що в червні добігає кінця один із пакетів санкцій Євросоюзу проти Російської Федерації. І це питання знов буде якраз на порядку денному. Ми зі свого боку готували інформацію щодо людей, які особисто несуть відповідальність за якраз такі самі політичні справи, як справи диверсантів та інші. І це перелік суддів, які, можливо, журналістам вже знайомі. І більш того, такий список продовжує формуватися, і він вже частково поданий до Європейського Союзу. І далі будуть надаватися інформація про людей, які несуть відповідальність за такі кримінальні справи, коли незаконно людей позбавляють волі. Щодо нашої держави України, ми закликаємо і президента, і уряд України бути більш активними в цьому питанні, більш чітко формулювати конкретні вимоги і допомагати також європейським партнерам шукати нові механізми, як тиснути на Російську Федерацію, як зробити так, щоб кожен день незаконного ув'язнення дуже дорого коштував Російській Федерації, і щоб якомога швидше всі наші громадяни України були на волі тут, поруч з нами, на вільній території. Ми дуже дякуємо вам за увагу, тому що це якраз один з засобів, як захищати наших людей, тому що інформаційна увага з боку журналістів до цих справ неодноразово вже допомогла запобігти катування або хоча б зупинити ці катування, зменшити тиск на громадян, які знаходяться або у СІЗО, або в колоніях Російської Федерації. Тому дуже вдячний вам, що слідкуєте за кримською темою і користуючись можливістю, нагадаю, що 23-го, тобто вже завтра, буде ще одне засідання по відомій справі Володимира Балуха. Це людина, яка сидить суто за українські погляди, за те, що він вивісив український прапор у себе дома в Криму, в селі. Завтра знов буде розглядатися запобіжний захід. Він вже також півроку перебуває в слідчому ізоляторі в Сімферополі. Жодних підстав немає його вважати винним, але зрозуміло, що жодних фактів ні ФСБ, ні поліція не використовує, тому що єдина підстава, чому він там, тому що він є українцем в Криму і про це говорить відкрито. Тому також просимо вас спостерігати за цією справою, поширювати інформацію по всіх політв'язнів, які зараз незаконно знаходяться або в Криму, або на території Росії. Якщо у вас є запитання, то я або спікери будемо раді вам відповісти, тому що наш час вже добігає кінця. Будь ласка, піднімайте руку, представляйтеся. Марія Васильєва, студія «Дон плюс один». У мене до двох гостей одразу питання. Пані Оксана, скажіть, будь ласка, ваш чоловік був знайомий з кимось із інших звинувачених по цій справі диверсантів?
тому що стверджується, що вони всі нібито там виконували один задум. Вони щонайменше мали бути знайомі між собою. І питання до пані Ольги, скажіть, будь ласка, чи застосовувалось катування до когось із інших звинувачених у цій справі, крім Євгена Панова, про якого ми знаємо, і де вони всі зараз перебувають? Всі в кримських СІЗО, чи, можливо, когось на територію Росії намагалися вивезти, і що можна зробити, щоб цьому запобігти? Дякую. Я не була знайома з цими людьми і вперше побачила їх по телевізору, скажімо так, коли звернули на це увагу. Знав, чи їх чоловік, я не можу відповісти, але знаю, що в місті, в Севастополі, місто начебто велике, але там всі один одного знають. Тому я не виключаю можливість, що він знав цих людей, але я не можу стверджувати. Дякую за запитання. Що стосується катувань, то також чітко про це повідомив ще й Андрій Захті. Я знаю, що адвокати також намагалися якось зафіксувати ці факти. Він якраз описував, і його жена повідомляла про саме, які, скажімо, види катувань застосовувались також, ну, приблизно те ж саме, що був і пакет на голові, і електричний струм, і інше. Що стосується громадян України, які вже були затримані пізніше, так, тобто це мова про Севастополь, то конкретно про катування вони не повідомляли, хоча це також проблема, бо щонайменш у трьох з них зараз адвокати по призначенню, і ми не знаємо насправді, як все відбувається з ними. Але, наприклад, родина Володимира Дудки, вони повідомляли про те, що був дуже сильний тиск на нього і самозалякування родиною. Це також форма, скажімо так, психологічного катування, на нашу думку. І ще є одна проблема – це фізичний стан. Тобто багато хто з цих людей, вони або мали якісь хвороби, ну, вже там на той період, або якісь хвороби в них появилися, наприклад, болі у спині, або якісь проблеми зі шлунком, і їм в певний період, особливо одразу після затримання, не надавали медичної допомоги і не надавали медичних лік. Тобто люди були під станом фізичного болю, і якщо говорити про практику Європейського суду, наприклад, з прав людини, то якраз саме такий стан, коли людина має такий фізичний біль, і якщо його допитують або якісь слідчі дії, це також по суті прирівнюється або до катування, або до жорстокого поводження з людиною. І ці факти, що їм особливо в перший місяць не надавали медичних якихось послуг. Це дійсно було. І тому, як це використовувалось для того, щоб вибити такі зізнання з них, ну, можна лише думати, але я думаю, що це якраз використовувалось, на жаль, не на їх користь. Що стосується, де вони всі знаходяться, зараз вони всі перебувають в СІЗО Сімферополя. Після затримання був певний період, приблизно тиждень, коли взагалі ні родичі, ні адвокати не могли їх знайти, їх возили по ІВС Криму. Був період, коли Андрія Захтія і Євгена Панова вивозили до Москви, певний час вони були там, але потім їх знов повернули до Криму, і зараз всі 9 осіб, про які нам відомо, вони всі знаходяться в Криму, в СІЗО Сімферополя, і продовжуються періодично судові засідання, але поки ці всі судові засідання лише з питань продовження запобіжного заходу. Тобто ще справи, по суті, слухатися не почались, і взагалі ці справи до суду ще не передані. І тому проблема в тому, що ми до кінця не можемо знати взагалі, за якими статтями вони всі обвинувачуються, тому що навіть зараз інформацію, яку ми починаємо збирати, говорять, що не до всіх використовується, наприклад, стаття диверсія. Як говорила вже Оксана, наприклад, до її чоловіка відомо, що застосовується стаття 223, це незаконне виготовлення зброї. Але, що дивно, жоден обшук не виявив цієї зброї і навіть якихось частин цієї зброї, але все одно справа за цією статтею є. Дякую. Чи будуть ще запитання? У вас, будь ласка. Газета «Факт», Сивчук. Питання до пані Оксані. Ви не могли б сказати, чи в таких умовах нових вдається вам продовжити лікування молодшої доньки, чи є на ці гроші? У нас дуже багато знайомих, в принципі, у мене батьки тут, в Київській області, які підтримують нас і допомагають. Зараз я приїхала саме з дочкою по справі її, скажімо так, для того, щоб продовжити це лікування. Але, звичайно, цей період дуже був важкий.
по можливості я старалася зробити, щоб те, що ми набули в корекційному вихованні, в корекційній роботі для дочки, я старалася це підтримувати і нічого не упускати, скажімо так. Дякую. Чи буде ще запитання? Дуже дякую вам за увагу. Бажаємо гарного дня і завжди ради вас бачити на наших заходах.